Віртуальний останній дзвоник. У школярів району розпочинаються літні канікули. Сторінка позитиву. Як у непростий час громади намагаються підтримувати хороший настрій. Польська допомога. Консул Республіки Польща передала Сокальській лікарні обладнання. Обмеження не зняті. На Львівщині продовжили карантин. Інформація – це те, що рухає нас вперед. В сучасному світі кожен день наповнений низкою важливих новин, які не дозволяють зупинятись. Кожна тема є вкрай важливою і чи не уся потребує детального розгляду та фільтрації. Задля цього команда UIT24 кожного тижня ретельно підбирає матеріал, сконтактовується із людьми, які справді є фахівцями, і трудиться, аби наші глядачі споживали якісний контент. У цьому випуску ми теж підготували лише ексклюзивні новини. Запрошуємо до перегляду підсумків. Цього тижня у школах району відзвонив останній дзвоник. На жаль, карантин вніс свої корективи у традиційне відзначення свята. Цей навчальний рік став роком викликів та іспиту. Керівництво шкіл змушене було разом із учнями освоювати нові платформи для реалізації дистанційного навчання. Протягом останніх 3 місяців школярі навчились в освітніх цілях користуватись такими ресурсами, як Viber, Messenger, Google Classroom та освітні програми компанії Microsoft. Педагоги і керівники закладів все-таки зуміли мобілізуватись і зуміли втягнутись в те онлайн-навчання. На самому початку, з перших днів запровадженого карантину, методичний кабінет проводив багато вебінарів, проводили різні навчання з різною категорією педагогів і навчали, як потрібно проводити це навчання в онлайн-режимі. Ця епідемія показала, що технології дистанційного навчання, нові методи та інструменти, які опановували вчителі та учні протягом останніх місяців, ймовірно, у подальшому стануть невід'ємною складовою навчального процесу. Кожен учасник освітнього процесу, і мама, тато, і дитина мають розуміти, що в час дистанційного навчання оцінювання не має мати контролюючу функцію і навіть не коригуючу, воно має навчальну функцію. І це як засіб зв'язку між батьками і учнями. Тому було дуже непросто. І якщо зараз би можна було оцінити, як справилися ми з таким завданням, то дуже індивідуально. Незважаючи на завершення навчального року, перед освітніми закладами постає чимало нових викликів – проведення ЗНО вступної кампанії і формування програми для школярів на наступний рік. Адже, як стало відомо, у 2020-2021 навчальному роках учні повторюватимуть програму, яку освоювали вдома. Буде в стислому режимі, тому розслаблюватись не треба. Треба все-таки дуже велике прохання до батьків стимулювати дітей не запускати навчання, бо в стислому режимі, в графіку такому буде дуже важко вивчити все те, якщо зараз в онлайн-режимі не вчились. Без сумніву, пандемія та навчання вдома стали неоціненним досвідом як для вчителів, так і для батьків. Переваг онлайн-навчання можна привести багато – це зростання інтересу учнів до нового цікавого методу навчання, економія ресурсів всіх учасників навчального процесу, автоматизація контролю виконання завдань тощо. Діти сьогодні зростають в цифровому світі, і для них цілком природнім є цифрове середовище, яке вони використовують для отримання та обміну інформацією. Отже, пандемія довела, що для них не є проблемою навчатись онлайн дистанційно. Навпаки, це нова цікава пригода для дитини. Так складається, що практично кожного дня, останніми місяцями довкола нас багато тривожних та неприємних новин. Тому, щоб додати трохи барв до сірих буднів, Тодурковицька сільська рада вийшла у мережу Facebook. І не просто вийшла, а підійшла до цього креативно
і перетворила свій соціальний акаунт на сторінку позитиву. І з початку квітня туди публікуються матеріали від мешканців та про мешканців сіл із території ради. Контент доволі різний – від дитячої творчості до професійного мистецтва місцевих майстрів. Та головне, що усі публікації подаються позитивно. Така доволі нетипова робота із громадою є гарним прикладом для інших місцевих рад. Потребуєте позитиву? Шукайте його у мережі Facebook на сторінці Тодурковицької сільської ради. Вже два тижні Сокальська лікарня приймає хворих та осіб із підозрою на коронавірусну інфекцію. Станом на сьогодні близько 14 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні у ЦРЛ. За даними головного лікаря Романа Шведа, лікарня готова приймати хворих протягом 3 тижнів. Саме настільки є запас необхідного обладнання та засобів індивідуального захисту. Проте зауважимо, що медики частково забезпечені засобами індивідуального захисту і завдяки благодійникам та міжнародним програмам. Адже за час введення карантину на теренах нашого району у медзаклад надходило чимало засобів, які використовуються при боротьбі із COVID-19. 29 травня надійшла ще одна партія допомоги від представництва Фонду міжнародної солідарності в Україні. Необхідні засоби для Сокальської центральної районної лікарні передала генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонькевич. Сокальська центральна районна лікарня отримала 200 респіраторів FFP3, по 200 пар захисних рукавичок і бахілів, 10 пульсоксиметрів, мультипараметровий монітор пацієнта та 4 функціональних ліжка. Списки усіх придбаних товарів представництво фонду узгодило із керівництвом лікарні відповідно до потреб. Загальна сума допомоги становить близько 160 тисяч гривень. Підтримка лікарні була надана за рахунок коштів програми «Польська допомога» Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Вже хочу подякувати вам, що ви підтримуєте наших колег цілого по Україні. Ну і дуже раді бачити, зустріти вас на наших каретах. Нашій лікарні. Тобто, значну допомогу. Передача засобів відбувалась у лікарні. Під час зустрічі медперсонал та влада району подякували Елізі Дзвонькевич за надану допомогу. Кожна допомога, яка є для нас, для нашої лікарні, для наших краян, для наших медиків, в першу чергу, є надзвичайно цінною. І ми кожній допомозі щиро вдячні за те, що ми є небайдужі. Допомагають засоби захисту, засоби предмети лікування для наших хворих, для наших медиків. Знаючи нашу давню співпрацю, зокрема і генеральним консульством Львові, це вже роки, понад 15 років, ми дуже тішимося з того, що маємо можливість з вами зустрітися і висловити свою вдячність. І сподіваємося на подальшу співпрацю як в наших регіонах, між нашими державами і надзвичайно дружними стратегічними партнерами. Хочемо вам дуже подякувати за цю допомогу. Я не можу не згадати, тому що я особисто проходив стажування в польській клініці в Білограй по питаннях психозалежних. І для мене особисто, як практикуючого лікаря, це дуже велике значення має. Ще раз хочу подякувати вам за вашу підтримку під час Революції Гідності, в якій ми всі присутні тут брали активну участь. Але ваша позиція по коронавірусу – це є приклад того, який має бути дійсний, надійний партнер нашої держави. Ще раз вам дякую, Уклін, і за співпрацю України і Польщі. Очільник районної ради Микола Пасько та його заступник Василь Бойко, подякувавши генеральному консулу Республіки Польща у Львові, зауважили, що співпраця із західними партнерами для Сокальщини вкрай важлива. І закцентували увагу на тому, що співробітництво із Польщею для нас не в новизну. Це співпраця між прикордонними районами України і Польщі з метою поліпшення прикордонного обслуговування надання медичних послуг. І фактично в рамках цього проєкту ми з Євросоюзу отримаємо
кошти в розмірі десь 300 тисяч євро, які вже частково реалізовані. Ми закупили, встигли закупити медичне обладнання для нашої лікарні. І зараз вже будемо купляти машину швидкої допомоги. І в рамках, саме в рамках цього проєкту, ми вдячні особливо Варшаві за те, що прийнято було рішення в рамках проєкту збільшити кількість коштів, виділених на проєкт, саме для боротьби з коронавірусом. Ми ще додатково отримуємо 40 тисяч євро, на яке теж додатково закуплено необхідне обладнання для боротьби з коронавірусом. Тому це вже з доброї волі, як кажуть, з вашого боку ми щиро вдячні і сподіваюся, що ця співпраця продовжує зміцнення наших міжнародних стосунків і дружби між нашими народами. Щиро дякую вам. Співпраця між Сокальським районом і повітом Республіки Польща вже є, направду, вже є багаторічна. От. І в рамках цієї співпраці, як вже говорив голова адміністрації, голова Верховної Ради, реалізовувалися міжнародні проекти і зараз реалізовуються. І те, що ви сьогодні і тут, то ще раз показує, що поляки – наші друзі і наші стратегічні партнери. Бо ми пам'ятаємо, що Польща першою визнала українську незалежність. І ми пам'ятаємо руку дружби, коли була на Україні і помаранчева революція, і революція гідності. І ми дуже цінуємо цю дружбу. І ми надіємося, що разом ми будемо великі європейські держави. І зараз, коли там у нас на сході знову така війна, ми відчуваємо, що поляки нам допомагають. І сьогодні те, що ви сьогодні приїхали і привезли таку допомогу для боротьби з коронавірусом, це ще раз показує, що настільки Україна і Польща є близькими. І ми надіємося, що і в подальшому так воно і буде. Дякуємо за допомогу і до доброї співпраці. Генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонькевич підкреслила, що представництво Фонду міжнародної солідарності реалізує програму підтримки українських лікарень у протидії COVID-19 в кількох регіонах України – Львівській, Чернігівській, Рівненській, Житомирській та Вінницькій областях, а також у місті Київ. Також надана допомога госпіталям для ветеранів у Рівному, Бердичеві та Вінниці. Загальна вартість підтримки з боку фонду становитиме близько 3 мільйонів гривень. Дуже щаслива, що можу тут учасничати в переказанні допомоги, яку сфінансувала Фундація Солідарності Міжнародової. Це фундація, яка була повołана через Польське Міністерство Справ Заграничних і яка в нормальному часі вспіра реформи децентралізації на Україні. Mam nadzieję, tak jak tutaj też i panowie mówili, że ta współpraca nie będzie się ograniczała tylko do zakresu medycznego, ale to jest bardzo ważne, ale też wychodziła na różne inne przestrzenie. Dziękuję bardzo za miłe przyjęcie i życzę wszystkiego dobrego. Rzeczywiście tutaj muszę powiedzieć, że Fundacja Solidarności Międzynarodowej jest takim dobrym łącznikiem dla nas do tego, żeby wspólnie podejmować różne inicjatywy. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Карантин на Сокальщині продовжили до 1 червня. Динаміка захворюваності на COVID-19 не сприяє послабленню чи скасуванню карантинних заходів в регіоні. Відповідне рішення ухвалили 29 травня на позачерговому засіданні районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Комісією прийнято рішення продовжити на території Сокальського району дію карантинних заходів до окремого рішення районної комісії з питань ТЕБ та НС, а також розглянути питання щодо послаблення карантинних заходів на території району на наступному позачерговому засіданні районної комісії з питань ТЕБ та НС 1 червня. Зауважимо, що в області спостерігається тенденція до зростання захворювання на коронавірус. Показники захворюваності і смертності в області цього тижня побили усі рекорди. І з початку тижня на Львівщині померло 11 людей. Ще понад 300 отримали позитивний результат на коронавірус. Тому як і на рівні області, так і на рівні Сокальського району наразі зняття карантинних обмежень не планується. Та все ж завершити сьогоднішній випуск ми хочемо привітанням. Вітаємо усіх учнів, школярів, що навіть в час пандемії ви змогли пройти таке нелегке випробування. Ви навчились вчитись по-новому. Вітаємо випускників.
Знаємо, у мріях випускний вечір виглядав геть по-іншому. Та не засмучуйтесь, попереду вас чекає цікавий життєвий шлях. І вітаємо усіх сокальчан, адже у цю четверту неділю травня наше місто святкує день народження. Все ж ми хочемо нагадати вам, що незважаючи на те, що на порозі бажане літо, не забувайте, що вірус не відступив. На жаль, наш район протягом останніх тижнів показує невтішні дані. І це вкотре доводить, що тепла погода – не привід нехтувати обмеженнями. Дотримуйтесь простих правил. Не перебувайте у місцях масового скупчення людей. Після прогулянки неодмінно мийте руки з милом або ж обробляйте їх антисептиками. Носіть рукавички та маски і виходьте з дому лише за нагальної потреби. Щонеділі, як звично, проводжайте минувший тиждень у компанії команди UIT24. Якщо ви досі цього не зробили, то підпишіться на наш YouTube-канал UIT24, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати відповідні сповіщення. Не забувайте про нашу сторінку у соцмережі Facebook. Вподобуйте, стежте, залишайте свої коментарі. Бережіть себе, карантин невдовзі закінчиться. До наступного тижня!